Саджати городину, смажити шашлики чи то просто відпочивати від міського шуму. Кременчужани вже відкрили сезон поїздок за місто. Завдяки міській програмі «Турбота» кременчуцькі пільговики їздять до садово-городних ділянок безкоштовно. Це ж безплатно. Так що багато людей дачі навіть кидають, тому що дорого. А так будуть більше їздить і урожаї збирати. Я дуже рада, бо ми завжди їздили як бочка з сельодкою. Автобус маленький, людей дуже багато. Так що це дуже хорошо, що дали такий автобус. 1 травня зручні великі автобуси відправились за різними маршрутами. Цьогорічна новація програми «Турбота» – іменні проїзні. Всі голови садівничих товариств отримали ці квитки на минулому тижні. В основному, я так розумію, вони їх вже роздали. Наразі проводимо роботу, можливо, когось забули, не включили в список. Тобто сьогодні підходили голови садівничих товариств, але це в основному там 5 людей, додатково там 2 людини, не масово. Основна маса всі квитки отримали, хто бажає користуватися. Пільговики з комфортом їдуть до Чикалівки, Романків, Ламаного, різних садових товариств. Все нормально, да. Люди вже їдуть, їм приємно було, що опять возобновився маршрут. Цьогоріч були враховані всі зауваження і пропозиції від дачників, тому їхати за місто зручно та швидко. Скарги були по тим рокам, що було тісно, і завдання стояло великими автобусами виконати перевезення. Тому ми працюємо поки що в цьому напрямку. На сьогоднішній день ми провозили всіх, я сам зранку їздив в напрямку Власовки, Зелений Гай, то ми провезли всіх по всіх напрямках, але попередили, що беріть проїзні документи. Якщо ви ще не отримали свій проїзний, зверніться до голови садового товариства. Не всі председателі кооперативів ще роздали ці посадочні талони. Відповідно, люди точно не сказали графік, коли ми відправляємося, відкуди. В принципі, все вже ясно, утрясено і так далі. Ми сьогодні з утра зробили 3 рейси. Було все в порядку, люди довольні, благодарили, щасливі, в общем, все отлично. Ознайомитись із графіком руху автобусів можна на сайті Кременчуцької міської ради, а також у газетах «Автограф» та «Вісник Кременчука». Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.